На чемпіонаті світу з боксу, що відбудеться цього року в Катарі, Україну представлятиме спортсмен з Миколинців Віктор Петров. Минулого місяця він здобув бронзову медаль на перших європейських іграх, що проходили в Азербайджані. Який смак перемоги і що є запорукою успіху у спорті? Валентина Павлишин. За словами спортсмена, суперники на перших європейських іграх були серйозними. У півфіналі довелося змагатися з азербайджанцем. З Куби він приїхав, там боксував, ну, це так, це йому вже 30 років, ну, трошки різниця є в цьому віці. Ну нічого, я думаю, треба в них всіх виігрувати. Я налаштований, я хочу з ними ще зустрітися, бо я знаю, що я можу виграти. Я почув собі, годин набагато кращий результат. Спочатку трошки, може, ну, не сумніви, ну таке. Не пробував, не відчував себе по-дорослому, міжнародним. Ну, зараз поїхав і відчуваю, що можна. Можна ще краще. Смакувати здобутки 19-річному спортсмену ніколи. Чим ближче до змагань, тим інтенсивніше тренування – запорука успіху тандем з батьком-тренером. Тренується в Миколинцях, у санаторії Медобори. Ну, але по оснащенню зал наш, от, на Медоборах. Навіть на кончезаспі таких средств, то есть інвентаря, от, немає. Робота тренера – це творча робота, так як перукари. От. Так, так, от. Я сам, от, які мишці працюють, то є м'язи при ударах, защитних діях і так далі. Я сам от, такі, ну, пояса роблю, там і… Утяжелітелі різні. Так, ну, різні. Все, от, щоб нам помогало вигравати. Підготовки, от, наприклад. От, розділяю там мікроцикл, потім макроцикл і на які неділі, де що ми даємо, в якому об'ємі. За словами тренера, з 2009 року з чемпіонатів Віктор без медалей не повертався. Він триразовий чемпіон Європи, віце-чемпіон світу в Болгарії. Поразки бувають нечасто. Тепер Віктор аналізуватиме помилки, переглядаючи бій на дисплеї, подарованому меценатами. Сподівається на перемогу. Спортсмени провідної групи, вони фінансуються, утримуються десь уже коштом там міністерства і збірна, вони отримують на це кошти і так далі. Але на рівні області ми робимо все, що можемо. Створюємо всі умови, фінансуємо змагання, чемпіонати області, кубки області, фінансуємо. У нас є система преміювання, у нас стипендії, премії за підсумками року, кращі спортсмени теж отримують. За словами голови облдержадміністрації, Віктор Петров – приклад для усіх молодих людей краю. Його перемога – стимул до здорового способу життя та удосконалення. Приємно, що на Тернопілі, навіть в умовах, коли складна ситуація, економічна ситуація складна, політична складна ситуація, є сім'ї, є патріоти, є молоді люди, котрі хочуть займатися спортом, і є люди, котрі підтримують спорт.